Вітаю усіх. Підсумовуємо події 12 січня разом із вами. У студії працює Олександр Балух. Вечір вам добрий. Жертви морозу, переохолодження. Ситуація із транспортом, погода гіршає. Прес-конференція, звіт ректора УЖНУ. Акт вандалізму, пам'ятний знак. Різдвяний настрій, фестиваль колядок. Подорожі взимку, водоспад Шипіт. Різдвяні свята, радість для дітей. На Закарпатті через різке погіршення погоди призупинено рух фур на трасі Мукачево-Рогатин. І самого ранку великовагові автомобілі не можуть проїхати серпантин біля села Залужжя на межі Мукачевського та Іршавського районів. Міжнародною трасою Київ-Чоп, а також дорогами державного значення Хуст-Долина та Ужгород-Самбір автомобільний рух поки що здійснюється без обмежень. Проїзд через 4 перевали на адміністративній межі Закарпаття вільний. Спочатку доби у нас було відбуксовано лише 4 великовантажні автомобілі. Ставалося це здебільшого на шляхах місцевого значення або на об'їзній дорозі міста Ужгород. Водії просто не обладнали колеса ланцюгами протиковзання, не могли проїхати слизькі ділянки доріг, тож їм було надано допомогу рятувальників у види буксирування. Всього спочатку сильних снігопадів, а саме з 4 січня, у нас в області було відбуксировано 130 великовагових транспортних засобів. Однак, залежно від погодних умов, рух вантажних автомобілів може бути обмежений і на інших трасах. Упродовж 12, 13 та 14 січня по усій території області очікується тільки погіршення погодних умов. Нагадаємо, нещодавно сніг наробив чимало проблем як жителям сіл, міст, так і водіям на дорогах, трасах. Обласні ж служби, медики, дорожники та аварійні бригади повинні працювати у посиленому режимі. Окрім того, у районах рекомендовано призупинити навчальний процес у закладах освіти та скасувати позашкільні заняття. Застерігатимуть також водіїв про погодні умови і в пунктах пропуску на кордонах. Мороз калічить. Четверо жителів Берегова потрапили до центральної районної лікарні з переохолодженням тіла та обмороженням кінцівок. Постраждали переважно безхатченки та соціально незахищені верстви населення. Уберегти від негативних наслідків зими мали б якраз пункти обігріву, що, як інформують, вода є в кожному районі області. У деяких взагалі їх близько десятка. У Берегові ж всього один на весь район. І то лише на папері. Більше про це розкажуть наші журналісти. Як інформують на сайті обласного управління ДСНС, станом на 12 січня на Закарпатті аж 48 пунктів обігріву. У Берегові ж всього один на весь район. І то лише на папері. За інформацією, яку у Берегівському міськвиконкомі надали працівникам ДСНС Закарпатської області, пункт обігріву у Берегові мали відкрити за адресою Богдана Хмельницького, 122. Звідти нас направили до Дияконського центру реформатської церкви. Там розповіли, що пункт обігріву мали відкрити у будинку престарілих, що за адресою Казинців номер 5. Проте з нами тут ніхто не хотів спілкуватися і пункт обігріву поки що не відкритий. Отже, як усе було? Пошуки пункту обігріву виявилися довготривалими. За адресою Богдана Хмельницького, 122 у Берегові – сучасна триповерхова будівля. Як видно на сайтах юридичних осіб та компанії України, тут розташована меблева фабрика. Місцеві нам порадили звернутися в Діаконічний центр Закарпатської реформатської церкви. Там розповіли, що питання забезпечення пункту обігріву необхідним, як і минулі роки, взяли на себе разом із міськвиконкомом. А зараз вже теж дали печки. Ну, продукти питання ще завтра ми будемо рішаємо, що як буде далі. З Діаконічного центру нас направили на вулицю Казинців до будинку престарілих. Зевгост нам ворота не відкрив, мовляв, карантин, і викликав директора. Але та не мала бажання нам пояснювати, чому пункт обігріву досі не працює. Дасте коментар? Тож, поки у районі звітують області, що пункт обігріву працює, зігрітися насправді у Берегові ніде. У травматологічному відділенні центральної райлікарні вже є перші жертви обмороження. Загалом на сьогоднішній день у відділенні перебуває 4 хворих, які постраждали від холодової травми. З них один хворий з відмороженням нижніх кінцівок, один хворий з загальним переохолодженням і двоє хворих з досить важкими відмороженнями верхніх кінцівок. Варто додати, часто обмороження загрожує ампутацією кінцівок. Як розпізнати цю недугу, роз'яснив районний травматолог. Симптоми переохолоджень і відморожень кінцівок залежать від ступеню холодової травми. При першій ступені може бути лише поблініння шкіри, свірбіж в ділянці ураження.
При другій і третій ступенях з'являються міхурі. При третій, при четвертій ступені відмороження – це вже крайважка ступінь, і хворі, якщо поступають з такими холодовими травмами, це вже занедбані хворі, наступає змертвіння шкіри і глибше розташованих тканин. Тож, варто сподіватися, що сильні морози невдовзі відступлять, а доки пункт обігріву у Берегові не відкриють, жертв переохолодження та обмороження більше не буде. І у продовження погодної теми. Мій колега Євгеній Пасічник з'ясовував, чи виникають складнощі у пасажирів приміського транспорту та водіїв у пересуванні областю. Отож, у наступному сюжеті він розкаже про це більше. На Закарпатті знову снігопади. Ми завітали на Мукачівську автостанцію для того, аби дізнатися, чи виникають якісь складнощі в пересуванні внаслідок негоди у пасажирів та водіїв. Під'їзні шляхи до Мукачівського автовокзалу засніжені. Керівники підприємства кажуть, технікою розчищають територію переважно вночі. Адже вдень в зв'язку з потоком транспорту це робити практично неможливо. Тож доводиться чистити вручну. Також додають, є й випадки спізнення автобусів. Багато проблем з приміськими маршрутами в Мукачівському районі, тому що більша частина сіл не чиститься, не прочищається. І автобуси практично або не виконують рейси взагалі, або виконують їх тільки один-два в день. Чимало маршрутів не здійснюється, адже виїхати з певних сіл водії взагалі не можуть. Також пані Андріана розповідає, напередодні виникали труднощі і через перекриття транспортного мосту. З Няківці виїхав зранку 4 чи 5 числа, зразу перевернувся, тобто з'їхав в Яру. І після того часу до сьогоднішнього дня, до 11 числа, не їздить. Івашковиця-Загаття тільки вчора виїхали на дорогу. Ділок ще до сих пір не виконує рейси, тому що є проблема. Проблема в тому, що зараз, на жаль, не чистять так, як раніше чистили, вичищали в ті часи дороги. Плюс ще перекрили зараз у зв'язку зі святкуванням вина, то їздять автобуси всі в об'їзд, і там виходять пробки, дороги ще поки не дочищені, тому є проблема. Дуже багато пасажирів, які чекають по 20-30 хвилин зараз автобус. Водії висловили своє обурення з приводу цієї ситуації. Хлопці, ви самі їздите і бачите, що це робить. Тут за нас ніхто не думає та й тому подобне. Пасажирам доводиться обмінювати квитки через скасування рейсів. Залежно від маршруту, хтось відчуває незручності, а хтось ні. Звісно, що виникає. У нас там на поворотах дуже ті машини, фури застрягують і транспорт помішається кому. З людьми. Почти що незамітно. Транспорт рухається, як обично. Ну, є такі заминки там десь. Ну, шофера так стараються, щоб то все перебороти, всю погоду. Поки немає, я тільки приїхав з Берегова. Все нормально. Тільки водії дуже грубіянять, а так все нормально. Варто сподіватися, що найближчим часом дороги будуть приведені до ладу і труднощі у пересуванні областю не виникатиме. На автодорозі Київ-Чоп водій тягача із причепом не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Транспортний засіб механічних пошкоджень не отримав, потерпілих немає, однак рух по одній смузі ускладнений. Наразі патрульні поліцейські здійснюють регулювання дорожнього руху та очікують прибуття спецтехніки для звільнення проїзду. У 2016 році населення продало готівкової валюти майже на 2,5 мільярди доларів більше, ніж купило. Про це свідчать дані Національного банку. Найбільше сальдо продажу купівлі готівкової валюти було у квітні-липні. У середньому населення щомісяця продавало на 340 мільйонів доларів більше, ніж купувало. У грудні продалося майже 135 мільйонів доларів, а купило 96,5 мільйонів. Службові особи Державного поштового підприємства, зловживаючи своїм становищем, перерахували в якості авансу за проведення ремонту одному з поштових відділень Міжгірського району гроші. Однак роботи ніхто не проводив, так само, як і ніхто не повернув перераховані за це кошти. Прокуратура розпочала кримінальне провадження. Виявили таке правопорушення під час проведення моніторингу електронної системи публічних закупівель «Прозоро».
Працевлаштування чи звільнення з роботи пенсіонера впливає на розмір виплат. Статтею 42 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що перерахунок пенсії здійснюється у разі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність непрацюючим пенсіонерам. Працюючим пенсія перераховується після звільнення з роботи або припинення діяльності. Протягом 2016 року у центрах обслуговування платників, що діють у Закарпатській області, надано більше ніж 111 тисяч адміністративних послуг, що на 8,5 тисяч більше, ніж у 2015-му. Наразі в 10 таких центрах краю працює 64 робітники. Традиційно найбільш популярною послугою в області є видача картки платника податків та внесення до паспорта громадянина України даних про реєстраційний номер облікової картки фізичних осіб. Крім цього, у центрах обслуговування платників надається комплекс адміністративних, консультативних та інформаційних послуг. 11 січня відбулося перше у цьому році засідання вченої ради. Після цього ректор разом зі своїми заступниками зустрілися із журналістами області. Розказали про те, як минув 2016 рік і як розпочали 2017. Тож деталі дивіться у сюжеті. За результатами консолідованого рейтингу, Ужгородський національний університет увійшов у двадцятку кращих вишів України та посів 13-те місце за результатами одного з міжнародних рейтингів. Про це на звітній конференції розповів ректор вишу Володимир Смоланка. Про це свідчать результати рейтингу, які, власне кажучи, є таким об'єктивним критерієм того, як працює університет. І вперше в 2016 році ми війшли в число 20 найкращих університетів за результатами консолідованого рейтингу нашого університету ми займаємо 17-18 позицію. 2017 рік наш вищий навчальний заклад входить одним із найбільш потужних вищих навчальних закладів нашої країни. Ректор каже, 2016-й в університеті був роком досягнень, зокрема провели численні ремонти у корпусах університету в гуртожитках. Заклад відзначився і кількістю залучених міжнародних проєктів. Ми однозначно перейшли від етапу кількісного зростання до етапу якісного зростання. А зазначу, що ми підписали рівно 20 угод минулого року. Вона є підкріплена конкретним планом дій щодо виконання цієї угоди. А зокрема, ми наголошуємо на тому, щоб наші університети-партнери підключали нас до європейської програми Erasmus+, яка дозволяє академічну мобільність наших студентів, наших викладачів. Щодо фінансових питань, то минулого року в УЖНУ працювали відповідно до системи ProZorro, проректор вишу Олександр Рогач розповідає, було проведено 26 реальних закупівель, укладено договори на 300 тисяч гривень, вдалося зекономити майже 17% коштів. Також минулого року збільшено надходження до спецфонду на 30%. В першу чергу, звичайно, це надходження від плати за навчання, але я хочу сказати, що університет відшуковує інші можливості для того, щоб заробити і для того, щоб зекономити. В цьому році розмістив на депозитних рахунках 20 мільйонів гривень. Це дало змогу на кінець 2016 року отримати прибуток в 3,2 мільйона гривень. Ну а наразі у виші вже створена робоча група, яка, власне, наполовину складається із студентського активу. Її завдання – розробити алгоритм розподілу стипендій. Адже тут студентство чекає зміни, подані Кабміном. Мінімальна стипендія зараз буде, зараз ми дали 825 гривень, буде 1100 гривень. І тільки більше інші стипендії будуть. У випадку, якщо студент може претендувати на 2 стипендії, то він буде одержувати більшу з них. Філософія призначення стипендій змінилась. Якщо раніше одержували всі студенти, які мали середній бал 4,0 і вище, то зараз будуть одержувати стипендію студенти, які краще є кращими серед своєї спеціальності, серед свого курсу. Уже відомо, стипендії будуть більшими, однак, аби їх отримати, доведеться поборотися. Ну а на завершенні ректор розказав про зміни, які чекають студентів у 2017 році. Є цілий ряд змін, які відображені в умовах і в правилах прийому. Я тільки можу сказати, основні з них – це те, що в цьому році все буде подаватися знову ж таки документи для прийому на перший курс на електронною формою. Зменшено кількість можливих заяв і кількість можливих університетів, куди може подавати, кількість можливих спеціальностей, на які може подавати. При подачі документів
потенційних, тобто абітурієнтів, потенційних вступників, їхній бал буде множитися на коефіцієнт 1,02. На Хущині черговий акт вандалізму. У селі Стеблівка 10 січня правопорушники уже вкотре понищили пам'ятний знак, встановлений на честь Олександра Бластєва, героя Карпатської України. Місцеві стверджують, така поведінка свідчить про те, що антиукраїнські сили розхитують спокійне і мирне життя краю. Детальніше про це у сюжеті моїх колег. На Хущині знову трапився акт вандалізму. Цього разу спостерігався він у селі Стеблівка Хуського району. Вже втретє понівечено пам'ятний знак, пов'язаний із подіями Карпатської України. Олександр Бластєв на псевдогайдамака родом із Хуської Стеблівки. Очолював міську організацію ОУН та був поручником Карпатської Січі, комендантом сотні Хуського Коша. Служив в особистій охороні президента Карпатської України Августина Волошина. У ранзі поручника взяв участь у боях Карпатської Січі, відзначився у бою на Красному полі. Загинув герой у 23-річному віці, похований на сільському цвинтарі. А неподалік могили йому встановили стелу, яка із невідомих причин вкотре понищена. Чи на вандалами не можна таке робити? То як не як історія? То нехай би все сохранялося. Не можна таке робити. Якийсь ідіот робить. Це вже в другий або третій раз. Або кому то мішає, я не знаю. Як ставитись до таких людей, які наругу? Ну ото вже не люди. Оскільки я знаю, це вже десь третій раз. Сам це, ну здебільшого, я так думаю, що це як молодь, п'яна або щось таке. Це не зв'язано ні з чим, просто хуліганство. Як ставитись до вандалів, що вчиняють от такі от дії? Ну так треба би щось з ними робити. Ну а дивіться, отут я тут живу, то в мене постійно цю ялинку гірлянди стягують, підвішують бутилки вночі. О, ну, молодь тепер яка пуша, що їм, ото, як говоря, роблять, що хочуть. Давно не так було, а тепер. Пам'ятний знак розбитий вщент, шматки на землі у снігу. Коли відновлять стелу і чи знайдуть зловмисників, питання риторичні. Прикрий інцидент стався 10 січня. Досі ж нічого не відомо щодо цього факту. В Ужгородському СІЗО ув'язнені не доїдають та утримуються в холоді і антисанітарії. Це результати моніторингу, який наприкінці грудня здійснили регіональні координатори Уповноваженого з прав людини. В Ужгородській установі виконання покарань номер 9 виявили грубі порушення. Зокрема, у камерах виявили недостатнє штучне освітлення, відсутня вентиляція, а кімнати для зустрічей із захисником знаходяться у занедбаному стані. Не працює санвузол і немає питної води у кімнатах збірного відділення. Немає також інформаційних стендів про права та обов'язки засуджених. У їдальні була відсутня одна із заявлених у меню розкладі страв, салат, а працівники харчоблоку не змогли надати добові проби приготовлених страв. Приміщення медичної частини не опалюються, зафіксована температура – плюс 13, тому вони не пристосовані для надання медичної допомоги. Не вистачає лікаря-психіатра, двох фельдшерів, провізора. Щорічні медобстеження та обстеження новоприбутих взагалі не здійснюються. Через лютий мороз річку Тиса практично скував лід. Тому угорські моряки вирішили запустити у хід справжній криголам. Називається він «Крижана квітка». Судно легко може впоратися з льодом товщиною 15-20 см, адже має два потужних мотори по 180 кінських сил кожен. Криголам ходить по усій прикордонній акваторії, в першу чергу там, де відбувається судноплавство. На Тячівщині, Рахівщині триває фестиваль «Віфлеємська зіронька», метою якого є збереження, поширення та популяризація народних традицій та спадщини. Цього року різдвяну зіроньку проводять всьоме. Традиційно фестиваль відбувається за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Від початку тижня знання та уміння на кращі колядки демонстрували вихованці ДНЗ та шкіл Тячівщини, а саме Тячева та прилеглих населених пунктів Тереблянської долини, а також 12 січня дитячі колективи колядували у Нересниці. На Рахівщині етапи Віфлеємської зіроньки пройшли у Ясіням та самому Рахові. Згодом у фестивалі на виконання колядок візьме участь понад 6 сотень дітей із Рахівщини та близько 850 дітей із Тячівщини.
Кожен юний колядник від ініціатора фестивалю отримує солодощі, а кожен садок та школа – корисні і потрібні для навчальних закладів подарунки. Про те, як колядують дітлахи на Віфлеємській зіронці, розкажемо вже у наступних випусках новин. На Хущині відбувся щорічний міськрайонний колядницький фестиваль «Вертеп-2017». На різдвяний музичний передзвін з'їхалися колективи майже з усіх куточків Хуського району. Розпочали дійство «Просто неба» зі співаючої ходи, продовжили у концертній залі тамтешнього РБК віншуванням, щедруванням і колядуванням. На святі Хуської коляди побувала і наша знімальна група. Тож далі про все у подробицях. «Вертеп-2017» стартував із співочої ходи. Колядники з усього району пройшли центральними вулицями Хуста під музичний супровід. Співували і перехожі, адже святкова атмосфера передалася і їм. Продовжили ж фестиваль у Хуському районному будинку культури. Саме сюди з'їхалися колядницькі гурти з усіх куточків Хущини. Ну, вертеп – це вже в нас традиційний такий новорічно-різдвяний захід. Ми його щороку проводимо, підтримуємо таку традицію. Це колядницький фестиваль гуртів. У ньому приймають участь колядницькі групи з усього району, з кожного нашого населеного пункту, з шкіл мистецтв представлені колядницькі гурти. Зі своїми ізюминками, традиціями, бо у кожному населеному пункті коляда по-своєму цікава. Цього року у міськрайонному колядницькому фесті взяло участь більше 20 творчих колективів. Серед них як сільські, так і міські. Хочу привітати вас на цьому фестивалі «Коляда 2017 рік». Дуже приємно, що зараз маю змогу разом з вами тут поколядувати. Адже колядка – це дійсно несе доброту, теплоту. Першими на сцену вийшов колядницький гурт районного будинку культури. Колектив роками бере участь у фесті. Цьогоріч у його програмі 4 колядки та тематична сценка. Поздравляю, діду, ото, що ти кажеш, то, звісно, теоретично. А вони, як будуть тої пам'яті людей, то й можуть урвати практично. Ангели, люди, весело праздную. Це навіть не питання, чи обхідний. Це має бути у кожного в серці, у кожного в душі, тому що, як кажуть, з ростом технологій забуваємо традиції. Але традиції ми не маємо забувати. Ми буквально 2 неділі були в Румунії, коли я побачив ту ходу вертепів, колядницьких груп. Ну, я не преувеличую, але це було не менше кілометра, по вулиці йшли. Там традиції і всі костюмірувані, ну, в костюмах були. Я думаю, що в нас так повинно бути. Глядачам було цікаво спостерігати за тим, що відбувалося на сцені. Адже далі кожен населений пункт виходив зі своєю колядницькою програмою, демонстрував обрядові дійства, які притаманні, власне, їм, і пов'язані з новорічно-різдвяними святами. До слова, усіх учасників «Вертепу-2017» нагородили почесними грамотами. І наостанок ефіру кілька порад, як уберегтися від застуди. У сезон грипу допоможе зберегти здоров'я ложка меду, сон та зігріваючі страви. Перш за все, подвоюйте кількість вітамінів, їжте цибулю, часник, яловичину, спаржу, пийте каву та вино. Придбайте зволожувач повітря, який має антисептичну дію і убереже від вірусів. Не забувайте про повноцінний сон, бо застуда чіпляється активніше до виснаженого організму. І наостанок їжте мед, який наповнить організм вітамінами, зніме кашель та біль у горлі. Подорожувати взимку не менш захоплююче, ніж влітку. У цьому переконані туристи, які відвідують наш край навіть у люті морози. Місце, яке не оминають мандрівники – водоспад Шипіт – одна із 7 чудес Закарпаття. Тож, які враження можна отримати від подорожі до водограю – дивіться далі. Під ногами рипить сніг, а в повітрі мінус 10. Та туристів це не лякає. Подивитись на зимовий Шипіт задоволені неймовірне, кажуть гості Закарпаття. Про водограй – одне з 7 чудес краю, знають і легенду, яку з вуст в уста тут переповідають місцеві жителі. Звичайно, чула легенду місцеву про те, що була закохана пара, але їм не давали одружитися, і вони втікли в гори, і загинули тут двоє, і ночами деколи чути, як дівчина шепче своєму коханому.
Мы не первый раз, мы приезжали уже год назад, были осенью. Было красиво, но по-другому. А сейчас зимой, наверное, даже красивее, чем осень. Найбільш багатоводний водограй навесні, коли на схилах Гемби тануть сніги. Та й зимку тут є на що подивитись. Вода, що падає скельними уступами, частково замерзає, утворюючи дивовижні фігури. Кригою вкриваються і самі уступи. Попри люті морози, в цих краях водоспад Шибіт приваблює туристів навіть взимку. Зараз він частково замерз, втім від цього не став менш прекрасний. Зробити фото на тлі спадаючої води – вже традиція для туристів. Надихнувшись прекрасним, можна і отримати порцію адреналіну. Політати над гірською річкою на сталевому канаті наважується не кожен. Втім, хто все-таки подолав свій страх, про це не шкодує. Насправді, враження від такого польоту не передати словами. Це варто дійсно спробувати. Інструктори кажуть, охочих політати вистачає. Переконують, боятися нема чого. Техніки безпеки дотримуються на 100%. Це називається по-нашому тролей, ще назва в нього зіплайн така є. Користується попитом дебільшого влітку, восени, навесні. Починається сезон десь з квітня місяця. Починають люди кататися. В день буває до 100 чоловік. Це мінімум. Максимум було 200. Попит є, враження незабутні. Та навіть тим, кому така розвага не до душі, незабутні враження в горах забезпечені. Засніжені схили манять лижників. Мандрівників притягують тривалі сходження на вершини. Хтось обирає пасивний відпочинок у садибах. Та для усіх Карпати – це романтика та море позитиву. Співи, танці, хороводи та конкурси. У Мукачеві 10 січня для малечі було організовано новорічно-різдвяне свято. Захід зібрав чимало дітей та батьків. А також на нього завітали казкові герої Дід Мороз та Снігуронька. Також там побував і мій колега Євгеній Пасічник, який передасть атмосферу свята у наступному сюжеті. 10 січня в Мукачівському драматичному театрі організували новорічно-різдвяний концерт для дітей. Їх тут залучали до ігор, вікторин, танців та співів. На свято також завітали і казкові гості – Дід Мороз та Снігуронька, для яких учасники танцювального колективу підготували номер. Організатори кажуть, захід намагалися зробити у карнавальному стилі, як у давні часи. Також зауважили, що він має не тільки розважальну, але й благодійну мету. Ми збираємо зараз відкриточки, поздравлення на АТО, підписуємо прапор. Все це потім за гроші, які виручені будуть на лотереї, ми закупимо лікарства, відправимо разом з одягом. Ми це робимо кожні 3 місяці. Відправимо на АТО. Казкові герої, які завітали на свято, розповідають, вирішили затриматися в Мукачеві після Нового року, щоб подарувати діткам ще трохи щастя та радості. Треба згадувати старі традиції, згадувати Деда Мороза, самого доброго ельфа на землі. Відвідувачам святкова атмосфера та організоване дійство подобається. Я сьогодні прийшла з сестрою своєю. Атмосфера чудова. Дорослі, які прийшли сюди з дітьми, кажуть, такі заходи для підростаючого покоління дуже потрібні, адже допомагають відволіктися від неприємних моментів і вносять у життя чимало позитиву. Я прийшла зі своєю дочкою і підтримати свій колектив. Фраза, звісно, дуже необхідна, тому що все-таки і канікули, і свята, і зима, наконець-то, нам прийшла. І всім повинно бути хоч немножечко веселіше. Для дітей нам більше веселі, більше радості, більше радісних посмішок. Святкова програма тривала впродовж декількох годин. Організатори кажуть, що подібні заходи для дітей будуть проводити і надалі. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що вас чекає завтра, дивіться в анонсі. Лютують морози, пункти обігріву, різдвяний настрій, колядки тривають, виставка ікон, сакральний живопис. На цьому мить у мене все. Дякую вам за довіру до телеканалу і за те, що залишаєтеся разом із нами. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось з вами у цій студії вже завтра. Бувайте!